Відчуй себе рятувальником. У Дніпрі служба ДСНС провела навчання з гасіння пожежі для 300 дітлахів. Діти тримали гідрант, приміряли форму ДСНСників та досліджували пожежні машини всередині. Як все пройшло, бачила і знімальна група відкритого. До дитячого табору «Діти Дніпра» ДСНСники приїхали, аби ближче познайомити малечу з роботою служби порятунку. Зокрема, продемонструвати, як щодня приборкують полум'я. А щоб малеча все зрозуміла і краще запам'ятала, долучили її до процесу. Дали гідрант і дозволили самостійно його вімкнути. Нагадали ДСНСники малечі правила безпечної поведінки у побуті. Насамперед розказали, що не слід бавитися з вогнем та як поводитися, відпочиваючи поблизу водойми. Діти повинні знати, розуміти, що вогонь – це не тільки тепло і світло, але це буває і горе, і людське горе. Тобто з цим треба бути обережним і думати, що робити. Тобто, як було, сірники не іграшка, так воно і лишилось. Після майстер-класу тепер знає, як діяти у надзвичайних ситуаціях і 11-річний Стас Карамзін. Коли загоряється щось, треба дзвонити в 101. А якщо пожежа пройшла в вашій квартирі або домі, треба взяти якусь близості тряпочку, намочити її або салфетку влажною, закрити і на ползанках вилазити з квартири. Відчув себе справжнім рятувальником і 13-річний Богдан Горбачов. Він не лише приміряв спецформу, а й дізнався, як працює рятувальна машина. Мені сподобалось. Ні, ну так, робота цікава, але знову ж таки, це небезпека. Небезпека для життя. До показових навчань рятувальників долучилося 300 відпочивальників. Цього тижня нами було вирішено провести такі навчання для підвищення рівня безпеки наших дітей, для їх освіти, щоб вони знали, які заходи надав вживати, якщо відбувається пожежа. Також цей день, ці навчання, вони покликані популяризувати професію пожежного рятувальника. У ДСНС кажуть, початку року на Дніпропетровщині сталося приблизно 3,5 тисячі пожеж. На них загинуло майже 100 людей. Тож рятувальники вкотре закликають бути обережними та дотримуватись елементарних правил безпеки, які можуть врятувати життя. Марія Требушенко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».